Учнівська еліта у Кропивницькому нагородили шкільних медалістів. Церемонія вручення відзнак за успіхи в навчанні відбулась в обласній філармонії. Цього року з медалями школу закінчили 145 учнів, 121 із золотими, решта – зі срібними. Найбільше медалістів серед випускників у ліцеї науковому. Зазначу, за правилами Міністерства освіти та науки України, для здобуття золотої медалі учневі треба мати в атестаті не менше 10 балів з усіх предметів, а для срібної допускається максимум 2 дев'ятки. Це говорить про те, що наші учні, вони показують дуже гарні результати, це наша еліта, да? І ми головне, щоб вони повернулися, якщо вони вступлять в вузи в інші міста України, щоб вони повернулися в наш Кропивницький. Це у мене ніби як сімейна традиція. У мене мій тато, мама, бабуся, дідусі медалісти. Це ніби довести самі собі, що ось я змогла, я найкраща.